Ну, у мене немає жодних сумнівів. Ми почали цю роботу і ще 9 грудня подали відповідний законопроект. І я уважно стежу за тим, як він розглядається комітетами. Я бачу, що він майже повністю розглянутий всіми комітетами і не бачу жодних підстав для того, щоб не подати його на завтрашнє голосування і не прийняти його як закон. Ми будемо обговорювати внесення змін до деяких законів. Наприклад, як ви вже казали, закон про люстрацію. Проводиться робота, і ми зробимо відповідні зміни, щоб ми могли люстрованих генералів вернути на службу для захисту країни. Жодним чином, повірте мені, депутатський корпус не дозволить корупціонерам повернутися до попередньої діяльності. Ви повинні всі розуміти, що замість міських голів, в тому числі, будуть поставлені військові командири і начальники. Я маю певний сумнів, що ми маємо достатню кількість грамотних командирів, які будуть керувати вже цілими містами. Наприклад, ми маємо проблему, коли нам не вистачає на фронті досвідчених командирів. І якщо ми поставимо військовий стан командирів, які будуть керувати цілими містами, і вони не будуть вже піклуватися про соціальні якісь забезпечення міст, все буде направлено на рішення військових питань. Тут треба дуже обережно. Наприклад, Ізраїль 20 років вів бойові дії без жодного військового стану.